Привіт, мене звати Оксана Мукха. Я звертаюся зараз до всіх, хто, можливо, присутній на чудовій події, онлайн-події, яка є для того, щоб підтримати Український інститут Америки. Я тішуся, що навіть за далеким океаном частинка України зберігається. І для вас вона є однозначно дуже важливою. Прийшов час підтримати інститут, допомогти всіма можливими силами. Я вам буду за це дуже вдячна. І надсилаю вам чудовий музичний дарунок з мого рідного Львова.